Стадіон «Колос» Млинів. Верес приймає МФК «Миколаїв». За плечима у народної команди 10 переможних матчів поспіль. Напередодні свій матч виграв головний конкурент за золоті медалі «Чорноморець». Відтак різниця між командами становила один заліковий пункт. Аби зберегти комфортну перевагу та фантастичну серію, народній команді, як завжди, потрібна лише перемога. Чи не в першій атаці Верес заробляє право на штрафний, Роберт Гегедош навішує, наче небезпека ліквідована. Втім, Сергій Панасенко повертає м'яч у штрафний майданчик. Дмитро Махтів відпасовує на Сергійчука і Михайлов ганяє м'яч у сітку воріт. 1-0. Ідеальний початок для Вереса, а для нападника це 6-й гол у цьому сезоні та 20-й за весь час у першій лізі. Миколаїв відразу побіг дякувати Вересу за гостинність. Надійно зіграв Богдан Когут. Більшість тайму народна команда провела на стороні суперника. Кілька нагод мав Геннадій Пасіч, бив точно, але вдало грав голкіпер суперника. Відпочивати команди йшли за мінімальної переваги рівнян. Рівняни вперед! Рівняни вперед! Не встигли команди вийти на другий тайм, як гості зрівняли рахунок. Ситуація один в один із голом Вереса. Чи зуміє Верес повернути потрібний рахунок і продовжити переможну серію? Попереду, що весь тайм фанати чекають на перемогу. Ну, напевно, все-таки не вийшли ще з роздягальні, тому що бачили, що десь хотіли, напевно, легкою кров'ю здобути. Але не все так просто, тому що дійсно Миколаїв хороша команда. І десь цей гол, ну, там треба ще його подивитися, розібрати. Я думаю, ми ті помилки, звичайно, аналізуємо. Я думаю, будемо виправляти, тому що ми не можемо так легко просто забивати нам голи. Верес побіг повертати переможний рахунок, кілька невдалих спроб, а потім розкішна комбінація гравців Вереса. Сергійчук п'ятою віддає на Пасіча, Геннадій знаходить Гегедоша, а Роберт на прийомі обігрує воротаря і спостерігає, як м'яч закочується у ворота. 2-1. З 70-ї хвилини Юрій Вірт почав освіжувати гру у нападі. Замість Роберта Гегедоша на полі з'явився Михайло Шестаков. Для Роберта це 7-й гол у першій лізі в цьому сезоні. На даний час він кращий бомбардир команди. Згодом до Михайла Шестакова у пару вийшов Микола Гайдучик, замінивши Михайла Сергійчука. Миколаїв хороша команда, треба також віддати належне. Нас попередили, що це досить багато боротьби, яку нам потрібно виграти. Подібуємо. Кожна гра важлива і за кожну гру дають тричі. Неважливо, що то за суперник, ми виходимо, граємо свою. Вихід Шестакова подарував фанам ще один гол красень. Геннадій Пасіч обіграв опонента і віддав у штрафну, а Михайло Шестаков у стилі Ван Персі вколотив третій гол у ворота Миколаєва. Усі питання про переможця знято. На останніх хвилинах матчу Богдан Когут вкотре виручив власну команду. Переможний результат – це і його заслуга. Верес здобуває 11-ту перемогу поспіль та набирає 51 заліковий пункт за 21 матч. Ну, дивіться, нам тренер сказав, що сьогодні команда буде хороша, буде бойова, буде дуже багато боротьби. Якщо ми виграємо, то ми приймемо цю перемогу. Молодці, якщо так далі будемо, трошки підправити там треба, тому заслуженої перемоги. Дякую за те, що я вас просив, ви вийшли сьогодні, це все зробили. Молодці! Попереду у Вереса виїзна гра проти півфіналіста Кубка України агробізнесу із Волочиська. Рівненські вовки їдуть лише за перемогою.